Доброго ранку, в ефірі «Столичні новини». У першу чергу, шановні глядачі, звертаю вашу увагу, що відсьогодні наш канал змінив формат мовлення. Тому, якщо ви бачите на екрані геометрично неправильну картинку, змініть налаштування вашого телевізора на формат 16:9 або широкий. Маємо сумні новини з фронту. На Донбасі один український військовий загинув, четверо зазнали поранень унаслідок обстрілів бойовиків минулої доби. Російські окупанти вчора 18 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил, при цьому 13 разів із озброєння, забороненого Мінськими угодами. Бойовики незаконних збройних формувань вели прицільний вогонь із мінометів, озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї біля 9 населених пунктів. Сьогодні від опівночі станом на 7 ранку російські окупанти двічі обстріляли позиції об'єднаних сил в районі Павлополя та Гнутового. Минулося без втрат. В Україні вперше за 19 років пройшли бойові пуски із зенітно-ракетної системи С-300. Це відбулося під час навчань підрозділів протиповітряної оборони на півдні країни. За словами начальника Генштабу Збройних сил Віктора Муженка, успішні бойові пуски із відновлених зенітно-ракетних комплексів малої та середньої дальності, а також випробування модернізованих систем управління вогнем відкриють перспективи подальшого завантаження українського оборонно-промислового комплексу. За інформацією українського мілітарного порталу, зенітно-ракетні комплекси С-300 В-1 призначені для ураження аеродинамічних цілей на відстані до 75 кілометрів. У Польщі потрапив у ДТП український двоповерховий автобус. Він зіткнувся з 4 легковими автомобілями неподалік від міста Бохня, повідомляє польське радіо із посиланням на поліцію. Унаслідок аварії постраждали 7 людей, серед них 2 дітей та вагітна жінка. Постраждалим надали допомогу на місці, після чого доправили в лікарню для подальшого обстеження. Решту 72 пасажирів відправили в місцеву школу, щоб почекати інший автобус. Кілька сотень людей у столиці напередодні зібралися на акцію під стінами будівлі МВС, аби висловити правоохоронцям жорстку позицію щодо об'єктивного розслідування вбивства херсонської активістки Катерини Гандзюк. Тим часом слідчі змінили кваліфікацію кримінальної справи на умисне вбивство. Як повідомив у Фейсбуці голова Нацполіції Сергій Князєв, слідство майже завершене. Найближчим часом усі матеріали передадуть до суду. Князєв сподівається, що затримані у справі, серед яких організатори виконавець, дадуть додаткові свідчення щодо того, чиє замовлення вони виконували. Нагадаю, активістка Катерина Гандзюк померла в лікарні в неділю. За попередніми даними, від відриву тромбу. 31 липня в Херсоні невідомий вилив їй в обличчя сірчану кислоту. Після цього жінка перенесла 11 операцій. Від сьогодні у рамках експерименту у 5 українських аеропортах чергуватимуть патрульні разом з кінологами, а також оперативники підрозділів протидії наркозлочинності. Як наголосив перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін, такі заходи повинні допомогти перекрити канали постачання наркотичних речовин на території України. Експеримент стартує в аеропортах Бориспіль та Київ, а також на Одеському та Львівському литовищах. Згодом така робота розпочнеться і в Харкові. Спільні наряди патрульної поліції та кінологів чергуватимуть у зоні прильоту та відльоту, а також на прилеглій до аеропорту території. На Березняках правоохоронці напередодні затримали неадекватного чоловіка, який стріляв у повітря і землю біля дитячої поліклініки на вулиці Тичини. Про це повідомляє Київоперативний. Під час затримання поліцією чоловік стверджував, що він свій, і його в цьому районі усі знають. Утім, на копів такий аргумент не подіяв, чолов'яго все-таки затримали. На Троєщині зловмисник кинув автівку своєї колишньої, муляж гранати. Подія сталася на вулиці Радунській. Як встановили правоохоронці, коли жінка на іномарці під'їхала до свого під'їзду, до неї підійшов її колишній цивільний чоловік та, погрожуючи, кинув предмет, схожий на гранату. Утім, попередив, що це муляж, а потім кинувся навтьоки. Предмет відправили на експертизу, а проти зловмисника відкрили кримінальну справу. Нині він у розшуку. Це 32-річний уродженець Запоріжжя.
400 мільйонів гривень планує виділити держава в наступному році на теплі кредити. Такі плани озвучив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Глава уряду нагадав, що з 2014-го програмою з енергозбереження скористалися майже півмільйона українських родин. Завдяки теплим кредитам українці мали змогу придбати металопластикові вікна та двері, лічильники для тепла і води, котли та теплоізоляційні матеріали. А приватні домогосподарства та ОСББ також могли отримати додаткові компенсації від місцевої влади. У Печерському районі на перетині Великої Васильківської та Саксаганського дорожники почали облаштовувати паркувальні кишені. Про це йдеться на сторінці комунальної корпорації у Фейсбуці. Там наголошують, кишені створюватимуть винятково в місцях, де це дозволяє ширина тротуару, і прибирати зелені насадження для установки паркувальних місць не будуть. У Київавтодорі також зазначили, що парковка уздовж доріг створює незручності як водіям, так і пішоходам, особливо у центрі столиці. Тож паркувальні кишені продовжать облаштовувати, і їхню кількість у місті поступово збільшуватимуть. Упродовж листопада кияни вже традиційно мають нагоду безкоштовно обстежитись на пересувному флюорографі. Перевірка легенів триває не більше 15 хвилин. А після процедури усі охочі можуть отримати довідку з результатами та кваліфіковану консультацію лікаря-фтизіатра. Сьогодні з 10 до 17 години пересувний флюорограф працюватиме у територіальному медичному об'єднанні фтизіатрія Голосіївського району, що на вулиці Васильківській, 35, а у вівторок перевірити здоров'я легенів можна буде у Дніпровському районі у 6-й амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги на вулиці Рогозівській, 6. Краса врятує світ. В НСК Олімпійському у неділю стартував чемпіонат України з перукарського мистецтва, нігтєвої естетики та візажу. Цього року у конкурсній програмі беруть участь майже 1000 учасників у різних номінаціях. У рамках заходу майстри б'юті-індустрії демонструють нові тенденції в моді та обмінюються досвідом. Так, візажисти та перукарі провели майстер-класи з денного, вечірнього та весільного макіяжу. Б'юті-чемпіонат триватиме і сьогодні. Беспрецедентное количество участников. У нас в этом году не 3, а 5 направлений. Это очень важно. Цель чемпионата – это привить гордость за свою профессию специалистам бьюти-индустрии. И, по-моему, по масштабам этого мероприятия видно, что нам это удалось. У нас уникальный кислюдейский состав. Это чемпионы мира, чемпионы Европы. Это самые маститые мастера, признанные лидеры своих отраслей. Нам очень приятно, что мы главное событие бьюти-индустрии, чемпионат движения бьюти-индустрии проходит на главной спортивной площадке в нашем Олимпийском стадионе. Это самостоятельное, самодостаточное, очень крутое и масштабное мероприятие. На сегодняшний день у нас порядка 40 номинаций, 40 дисциплин, где есть обязательные элементы, это технические номинации, есть произвольная программа, это авторские правила. Вот. Если мы говорим касательно авторских правил, допустим, у нас на сегодняшний день самая актуальная одна из номинаций – та модне окрашування від бренда. В Андріївській церкві під час ремонтно-реставраційних робіт виявили оклад від ікони 19 століття. На унікальну знахідку натрапили на горище просто посеред будівельного сміття. Про це повідомляє національний заповідник Софія Київська на своїй сторінці у Фейсбуці. Дослідники припускають, що, судячи з невеликого розміру, це була домова ікона. На латунному окладі зображена Божа Матір із дитиною. Цьогорічний жовтень у Києві став одним з найтепліших за 137 років метеоспостережень. Як підрахували в Центральній геофізичній обсерваторії, середньомісячна температура в столиці становила 10,7 тепла, що більш як на 2,5 градуси перевищує кліматичну норму. У середині місяця було побито 5 температурних рекордів, зокрема 17 жовтня денна температура в Києві досягла плюс 24. Це був найтепліший день бабиного літа. Загалом цьогорічний жовтень на 9-му місці серед найтепліших у Києві з 1881 року, відзначили в обсерваторії.
Кумедний випадок стався на вихідних у Шевченківському районі столиці. Як повідомляє Київоперативний, вигулюючи собаку, чоловік помітив, що невідомий намагається залізти в сусідню квартиру через вікно. І одразу ж звернувся до патрульних. Яким же було здивування правоохоронців, коли ті дізналися, що затримали не домушника, а колегу. Дільничний поліцейський загубив ключі і таким чином намагався потрапити додому. І на сам кінець нагадую, що від сьогодні наш канал змінив формат мовлення, тому якщо ви бачите на екрані геометрично неправильну картинку, змініть налаштування вашого телевізора на формат 16:9 або широкий. У мене наразі це все. Більше розкажемо о 13-й годині на початку програми «День у мегаполісі».